На засіданні круглого столу, яке провів прокурор Інгулецького району, були присутні представники місцевої влади та громадські активісти, зокрема з правого сектору, самооборони Кривбасу «Степова сотня» і ВО «Батьківщина». Обговорювалось нагальне питання щодо технічного стану бомбосховищ. Нині в районі, за офіційними даними, налічується 65 захисних споруд. 23 з них не готові до експлуатації за призначенням, 16 взагалі не пройшли технічну інвентаризацію з різних причин. Причини, які на сьогодні мішають довести до 100% технічної інвентаризації, загальні – це знаходження захисних споруд на території, де проводяться вибухові роботи, тобто кар'єри, постійне підтоплення ґрунтовими водами, постійна дія вологи на металеві деталі, тобто корозія, постійна дія вологи на несучі будівельні конструкції, постійна дія вологи на обладнання та систему живлення і відсутність балансоутримувача захисної споруди після ліквідації підприємства. Крім захисних споруд, фахівцями 17-ї державної пожежно-рятувальної частини було виконано перевірку підвальних приміщень району, які можуть використовуватися населенням у разі небезпеки. 239 підвальних приміщень Інгулецького району планується використовувати для укриття населення, з яких перевірено, всі вони 100% вже перевірені, з яких 83 приміщення готові до укриття населення, 51 підвал частково готові до укриття населення і решта приміщень не готові до укриття населення. За підсумками засідання круглого столу передбачалось прийняти спільне рішення щодо приведення всіх захисних споруд до належного технічного стану. Нам всім і органам районної влади працювати над тим, щоб привести ці сооруження в надлежащее техническое состояние, привлекать балансоутримувачів, общественной организации к обустройству. Надо привести в надлежащее состояние. Пусть они нам не понадобятся, но они должны быть в надлежащем виде. Друге питання, яке обговорили на засіданні – крадіжки металобрухту. Домовились про проведення спільних рейдів з метою виявлення і припинення діяльності незаконних точок прийому металобрухту.